Сукню чи костюм на шкільний випускний безкоштовно роздають у Маріуполі. Таку акцію організували представники громадської організації «Знаймо добрі серця». Відбувається вона четвертий рік поспіль. У перший день проведення акції «Вбрання на свято» вибрали 23 випускників. Детальніше дивіться у сюжеті. Сукні, костюми, туфлі. Тут є все для випускного балу. Підібрати наряд прийшла і випускниця 9 класу Нонна. Зараз трудно десь його знайти, і багато не підходять. А тут така можливість, і ще й безплатно. Добре, що є такі люди, які приносять, і яким не жалко віддати. Наверно, принесемо сюди, щоб іншим людям теж досталось. Шукає костюм та взуття для свого випускного і учень однієї з маріупольських шкіл Сергій. Рубашку, галстук, ремінь і туфлі. Збирати речі для випускників 9 та 11 класів допомагали волонтери з різних міст України. Олексій приїхав з Сартани. Кинули кліч серед спортсменів, серед там просто неравнодушних людей, молодежі і так далі, більш сучасну аудиторію, скажімо так, Instagram, там вот это всі соціальні сети. І ті, хто посчитав нужним помочь, знайшли нас, знайшли організацію, і я вам так скажу, що висилали навіть з Карпаті, з Одеси, з Києва, з Харкова. Одяг роздають безкоштовно дітям з сімей, що мають статус малозабезпечених. В этом году все. Даже ремни собирали, пояса для девочек, для платьев собирали целый год, смотрели, отлаживали все хорошее. Это то, что носят люди, это вещи БУ. Но они есть в таком идеальном состоянии. Платье оделось на один выпускной, и оно приносится вот сюда. Я очень благодарна, потому что здесь есть в числе этих платьев, есть и очень дорогие. Також тут працює швейна майстерня. За бажанням випускників волонтерки-швачки перешивають сукню або костюм. Ребенок пришел, померил платье. Если вдруг что-то ему не надо подделать, укоротить или ушить, или сделать какое-то изменение. Очень приятно, что и ребята пришли с брюками, и девчонки с платьями. Мы им тоже это все переделаем, потом перезвоним родителям. Они придут и заберут, у них будет полностью к выпускному готовый наряд. Потому что мы понимаем, что раз человек, не было возможности купить выпускной платье или выпускной костюм для ребенка, то, естественно, очень жалко и очень дорого в ателье переделывать одежду. За словами заступниці голови громадської організації «Знаймо добрі серця» Світлани Зимбицької, в перший день святкові вбрання вибрали понад 20 випускників. Інна Лаванська, Олександр Сушко. Новини на ЮА Донбас.